Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І упродовж найближчих півгодини ми будемо говорити про дуже важливу тему. 25 листопада, завтра, 84-та річниця Голодомору. І саме про це ми будемо говорити з гостею моєї студії. Мирослава Антонович, доктор права та керівник Центру міжнародного захисту прав людини Національного університету Києво-Могилянська академія разом зі мною цієї ефірної години. Пані Мирославе, добрий вечір. Доброго вечора. Спершу давайте розпочнемо і пригадаємо, як це було. Маємо можливість подивитися у сюжеті. День пам'яті жертв Голодоморів – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на 4 суботу листопада. Понад 20 країн визнали голод в Україні 32-33 років геноцидом української нації. Однак це питання досі викликає запеклі дискусії серед істориків та політиків. Завтра о 16 годині буде оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбудеться акція «Запали свічку», в рамках якої всі охочі понесуть свічки до пам'ятників жертвам. У цей день 2004 року Центральна виборча комісія України оприлюднила офіційні результати виборів президента України. Переможцем було визнано Віктора Януковича. Результати виборів були оскаржені Віктором Ющенко та його прихильниками з багатьма міжнародними спостерігачами. Вони стверджували, що вибори сфальсифіковані. 1969 року договір про непоширення ядерної зброї був ратифікований у Сполучених Штатах та СРСР. Президент Сполучених Штатів Річард Ніксон підписав відповідний законопроект. Також договір був ратифікований Президією Верховної Ради СРСР. Чотири держави – Індія, Ізраїль, Пакистан, Судан – ніколи не підписували договір. 24 листопада 1934 року помер Грушевський Михайло Сергійович, український історик, громадський та політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки. 24 листопада 1991 року помер Фредді Меркьюрі, британський музикант, лідер, клавішник та вокаліст англійського рок-гурту Queen. У 2008 році Меркьюрі посів 18-те місце в списку 100 найвидатніших співаків усіх часів, за версією американського журналу Rolling Stone. Ну, ми пригадали, яким був цей день у історії. Ми повертаємося до теми нашої розмови. Ми говоримо сьогодні про Голодомор і про визнання цього явища геноцидом. Пані Мирославо, ми почули з інформації, що чимало держав вже визнали Голодомор геноцидом. Про що це сигналізує нам? Це свідчить про те, що все більше і більше держав, все більше світового співтовариства сприймають, знають, по-перше, знають про Голодомор і сприймають його як злочин геноциду. Але найважливіше – це, мабуть, те, що цей злочин визнано в Україні геноцидом. Вже за останніми соціологічними опитуваннями понад 80% громадян України визнали цей злочин геноцидом. Для нас це важливо. Для нас важливо, що в 2006 році було прийнято закон України про Голодомор, який кваліфікує Голодомор як злочин геноциду. І для нас дуже важливо, що в 2010 році у січні апеляційний суд міста Києва прийняв постанову, згідно з якою визнав факт Голодомору як злочину геноциду в Україні. Чому ця кількість, ну, скажімо, обмежується там кількома десятками? Чому не всі держави визнають? Це наша місія доносити це, так? Чи це все ж таки залежить вже від держав, які можуть визнати чи не визнати Голодомор геноцидом? Це тривалий процес. Визнання Голокосту геноцидом тривало 60 років. Аж в 2005 році була прийнята резолюція Генеральної асамблеї ООН, в якій Голокост було визнано геноцидом. Вірменський геноцид був визнаний таким злочином аж через 80 років після його вчинення. Ну, оскільки Голодомор взагалі заперечувався в Радянському Союзі, і фактично лише з 1991 року в Україні почали розкривати архіви і визнавати правду про цей злочин, то ну, нам ще дуже багато доведеться зробити для того, щоб донести світові правду, відкрити очі на цей злочин і довести, що це геноцид. От якраз про те, що відкрити правду, це, знаєте, я хочу повернутися, ми усі розуміємо, що це геноцид, але все ж таки, повертаючись до цих подій, що тоді дійсно стало причиною
того явища, яке відбулося. Причиною того явища стало те, що українська нація була небезпечна для сталінського режиму. Українська нація боролася за свободу. З початку 20-х років були повстання в Україні, це були тисячі повстань. Знаємо про так звані бабські бунти, коли люди захищали свою приватну власність. Люди не хотіли йти в колгоспи. І Сталін розумів, що сильна Україна є великою загрозою для Радянського Союзу. Тому вже тоді, вже на початку 20-х років, виник задум, намір знищити українську націю. Цілком чи частково? Очевидно, частково, тому що було занадто багато українців, щоб їх знищити повністю як націю. І цей процес знищення української нації йшов поетапно. Професор міжнародного права Рафаель Лемкін, який є автором терміна «геноцид», на 20-ті роковини цього злочину в 1953 році у своїй промові виділив 4 етапи в цьому злочині геноциду в радянській Україні. Перший етап – це було знищення інтелігенції на початку 20-х років. Другий етап – це знищення української церкви. Далі знищення селянства. Пані Мирославе, я дуже перепрошую, ми повернемося зараз до нашої розмови, тому що ми зараз маємо нагоду почути безпосереднього свідка тих подій. З нами на зв'язку свідок Голодомору Віра Михайлівна Бражник. Пані Віро, Віра Михайлівна, доброго вечора. Чи чуєте ви нас? Чую. Скажіть, будь ласка, вашу історію, розкажіть, будь ласка, як вас тоді торкнувся Голодомор? Ой. Можу собалакати. Який це ж їй був Голодомор? В хаті вигнали. Забрали у своїх рукавиці квасолю забрали. Чи чуємо зараз, сподіваюся, Віра Михайлівна, чує, що ще відбувалося у вашій родині, з вами, що відбувалося? Ми не знали, що таке колгосп. Щоб нас призвели, що таке колгосп, ми його боялися. Вони призвали батька, збори зібрали. У двері руки прикиняли. Що з вашими близькими, хто з ваших близьких також постраждав або пережив це явище Голодомору? Ой. Що свічок не розберу вже. Дуже погано на зв'язок. На жаль, із Вірою Михайлівною ми почули Віру Михайлівну Бражник, це свідок Голодомору. Повертаємося до розмови у студії. На жаль, зв'язок поганий, тому змушені ми нашу розмову з нею перервати. Ми з вами говорили про те, що було причиною. Так, але в продовження того, про що говорила Віра Михайлівна, як бачимо, забирали не лише зерно. Забирали все, що було в людей. Картоплю, квасолю, все, що можна було їсти, все забирали. Більше того, забравши всі продукти, села оточували військами для того, щоб люди не могли покинути село у пошуках їжі. І існувало на той час таке явище, як чорні дошки, на який заносили ті села, які не могли, просто фізично не могли люди виконати хлібозаготівельні плани. І ті села, які заносились на чорні дошки, з ними взагалі припинялась торгівля. Туди не завозили товари, людям не давали можливості покинути своє село у пошуках їжі. Тобто людей прирікали на голодну смерть.
А продовжуючи те, про що я говорила, про Рафаеля Лемкіна і про ті етапи Голодомору як геноциду, геноциду проти української нації, я ще раз нагадаю, що такий намір знищити українську націю виник ще на початку 20-х років, коли знищили українську інтелігенцію, мізки нації, потім знищили українську церкву, душу нації, пізніше, власне, знищили ту питому частину українського, української нації, селянство через Голодомор. І нарешті четвертий етап, який виділяє професор Лемкін, це фрагментація української нації, це заселення на ті території, в ті села, де винищили селян, українських селян голодом, людей інших національностей. Тобто Голодомор – це широке поняття, яке включає декілька геноцидних дій, і однією з цих геноцидних дій у серії інших був, власне, Голодомор, Великий Голод 32-33 років. Що, які кроки упродовж, можливо, вже своєї незалежної історії Україна робила для того, щоб світу віднести, що це дійсно був геноцид? Що ми робимо? Ну, почали ми це ще, звичайно, десь в 97-му році, здається, на 97-й. Це вже була яка роковина Голодомору, 32-й, 97-й, 75-й роковини Голодомору, чи ні, 65-та роковина. В парламенті, у Верховній Раді про це вже говорили, була прийнята постанова, потім була постанова про Голодомор як геноцид Верховною Радою України, прийнята в 2003 році. Далі я вже говорила, закон України, постанова апеляційного суду міста Києва. Ну, а далі це те, що робить наше Міністерство закордонних справ через посольства, акції вшанування пам'яті жертв Голодомору сьогодні, завтра, от кінець листопада, будуть проходити в усіх країнах світу. Тобто посольства України проводять такі акції скрізь. І я нагадаю, що завтра о 14:30 буде акція «Запали свічку» біля свічки пам'яті. А в 16-й годині, для тих, хто не зможе прийти до меморіалу, велике прохання запалити цю свічку пам'яті у себе на вікні і пом'янути ті мільйони людей, які загинули цією мученицькою смертю. Можна було цьому якось запобігти, тому що ми розуміємо, що це відбулося саме за умов сталінського режиму, і що це не голод через брак їжі. Ми це зараз, звичайно, навіть це не маємо сумнівів. Можна було все одно запобігти якось, можна було щось зробити так людям. Це справді був голод, який був штучно спланований, штучний голод. Це не був результат природних катаклізмів. Скажімо, в Казахстані був голод, але він був викликаний тим, що казахів хотіли перевести з кочового способу життя на осідлий, і це викликало результат, те, що був дуже малий врожай, але уряд Казахстану діяв зовсім інакше. Він звертався до сусідніх областей Російської Федерації, навпаки, не повертати людей в Казахстан, оскільки в Казахстані голод. Зовсім протилежне ми бачимо в Україні. Людей не випускали в пошуках їжі. Як цьому можна було запобігти? Насправді в Україні були тисячі повстань, поки люди могли повставати. А далі, коли вже 2 роки знесилені голодом, люди просто не могли вже, не мали фізичних сил жодних повставати. Як цьому запобігти? Я думаю, що цьому не можна було запобігти, тому що це був злочинний уряд, який цей злочин планував тривалий час. Ми з вами починали нашу розмову із визнання Голодомору геноцидом. Я хочу продовжити цю тему, тому що ще один штат Сполучених Штатів Америки визнав Голодомор в Україні геноцидом. Це штат Вісконсин. Зазначу, що Голодомор вже визнали геноцидом у американських штатах Вашингтон, Орегон, Іллінойс, Пенсильванія, Нью-Джерсі і Нью-Йорк. Але на противагу визнанню міжнародної спільноти це явище дійсно геноцидом, Міністерство закордонних справ Російської Федерації Голодомор в Україні називають
політизацію історії. Росія ніколи не зрозуміє, що це дійсно було цілеспрямований злочин проти українського населення. Ну, думаю, що при теперішній владі однозначно Росія. До речі, при попередньому президентові Єльцину почали розсекречувати російські архіви. Почали розслідувати справу Катинську, тобто там робилися серйозні кроки, там справді науковці працювали над дослідженням цих злочинів комуністичної партії Радянського Союзу. Але зі зміною влади у Росії, з приходом до влади авторитарного керівництва, абсолютно змінилася політика Росії, підходи Росії. І зараз інакше, як міфами, вони не називають це. Спільна трагедія радянського народу, хоч це абсолютно різні були речі. Голод, скажімо, в областях Російської Федерації і Голодомор в Україні, абсолютно інші критерії для і причини для цього. Росія, звичайно, при цьому керівництві ніколи не визнає Голодомор злочином геноциду, тому що Росія прекрасно розуміє, що таке злочин геноциду і що таке відповідальність за геноцид. І це означає, що жертви Голодомору як злочину геноциду, а також нащадки жертв, можуть звертатися за відшкодуванням моральної, матеріальної шкоди. І Росія, як правонаступниця, а точніше вони себе проголосили послідовниками Радянського Союзу, взяла на себе не лише активи, а й пасиви Радянського Союзу, в тому числі і відшкодування за злочини керівництва Радянського Союзу. Ми з вами згадали сьогодні вже те, що ще один штат долучився американський до визнання Голодомору геноцидом, але ще є більш цікавий момент від наших партнерів з Вашингтону, те, що у Конгресі Сполучених Штатів Америки представили проект резолюції про визнання Голодомору геноцидом, для того, щоб саме на Конгресі була ця прийнята резолюція, щоб вся держава, вся Америка це явище визнала саме таким. Як гадаєте, можемо розраховувати на їхню підтримку в цій площині? Я думаю, що так, тому що ще в кінці 80-х років, десь 88-89, при Конгресі США була створена комісія з розслідування злочину Голодомору, і науковим директором якої був професор Джеймс Мейс. До речі, він працював довгий час в Києво-Могилянській академії. І ця комісія, конгресова комісія, дійшла висновку. Один з 19 висновків був той, що Сталін та його поплічники організували злочин геноциду проти української нації. Тобто на рівні науковців це доведено у США вже давно, вже 30 років тому. А на рівні Конгресу, думаю, що така резолюція буде прийнята. Ну, до речі, таким чином уряд США також буде реабілітувати себе, тому що пам'ятаємо, що дипломатичні зносини США з Радянським Союзом були встановлені в 32-му році. Якраз коли в Україні лютував голод, США встановили дипломатичні відносини. Після цього США зробили дуже багато для того, щоб визнати це геноцидом. Сподіваюся, що ця резолюція буде прийнята. Ви знаєте, ми з вами говоримо про такі дуже складні і дуже болючі речі і про їхнє розуміння і визнання світом. І я не можу у вас не запитати про те, що наразі відбувається в Україні, те, що наразі відбувається, тому що ми бачимо, що так само репресується, переслідується кримсько-татарський народ на території анексованого півострова. Ось ті злочини, які чинить наразі окупаційна влада, як гадаєте, вони будуть, можливо, через певний час визнані, доведені, можливо, так само в міжнародних судах? Так, я думаю, що це все в одному ланцюжку. І ті злочини, які зараз чиняться в анексованому Криму, в окупованих районах Донецької, Луганської області, вони всі підпадають під злочини проти людяності. Знаємо, що стан з правами людини в Криму був неодноразово предметом розгляду Ради Європи, ООН. Є резолюція Генеральної асамблеї ООН, зокрема, і по стану з правами людини в Криму.
І за ці злочини доведеться відповідати. Україна вже визнала своїми двома деклараціями юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І саме щодо злочинів, починаючи з листопада 13-го року, всі злочини, які чинились на Майдані, і далі продовжуються ці злочини в окупованому Донбасі, в Криму, Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо цих злочинів. Звичайно, вони будуть покарані. От ми знаємо, що буквально на днях було винесено вирок Младічу, який очільником був боснійських сербів. І він звинувачений в злочинах проти людяності, в злочині геноциду. Така доля чекає тих, хто ці злочини чинить сьогодні в Україні. Скажіть, ті люди, які пережили Голодомор, ми розуміємо, що це вже досить поважний вік, їх залишилося не так багато на території України. Наразі якось держава їм допомагає, можливо, ви знаєте? Я думаю, що це зараз прерогатива місцевих влад. Думаю, що місцеві органи влади точно мають це в своїх бюджетах. І я конкретно не можу вам назвати, яким чином це, але те, що цим людям якась допомога надається, я переконана. Так, пані Мирославо, ви згадали приклад Радко Младича. І маємо надію, що дійсно у міжнародних судах буде доведено провину тих людей, які наразі чинять репресії в анексованому Криму і на окупованих територіях. Але питання полягає у тому, скільки часу для цього знадобиться? Це довготривалий процес? Це довготривалий процес. Злочини у Боснії чинилися 25 років тому. Так, ми знаємо, що, наприклад, ті злочини, які чинилися в Литві, на телевежі в Литві, коли загинули литовці після штурму військовими, то аж тепер, аж 13-14 рік, ці справи дійшли до суду у Литві, де демократична влада відразу з 91-го року, в кінці 80-х років, прийшла до влади. Тобто це дуже тривалий процес доведення цих злочинів. Але все ж таки, на міжнародному рівні це можливо довести, абсолютно, так? Абсолютно, так. Для цього є органи. Для цього потрібна доказова база якась? Доказову базу Україна збирає, доказову базу Україна подає в Міжнародний кримінальний суд. Що має бути, які це мають бути докази, до прикладу? Це мають бути чіткі свідчення про те, що такі злочини вчинилися. Це можуть бути різні докази, це може бути відео, можуть бути свідчення очевидців, свідків. Тобто це збираються докази для Міжнародного кримінального суду, і не лише, для наших, звичайно, органів правосуддя, і ця робота ведеться. Ось ці заходи, які будуть завтра відбуватися щодо Голодомору, вони будуть відбуватися по всій Україні? Так, по цілій Україні відбуваються ці заходи, оскільки Український інститут національної пам'яті має свої осередки по всіх областях України. І я так думаю, що основний тягар цих заходах якраз падає на нього. А в Києві, звичайно, це будуть такі найбільш масові заходи, але в усіх областях України вони будуть. Я дуже вам дякую, пані Мирославе, за цю розмову. Мирослава Антонович, доктор права та керівник Центру міжнародного захисту прав людини Національного університету Києво-Могилянська академія, була гостем цієї ефірної години. Ми згадували про Голодомор, відзначу завтра 84-та річниця цих подій. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із телеканалом АТР. За 5 хвилин ефір продовжить Заман. Я прощаюся з вами. Побачимося через тиждень. До зустрічі.